До нас завітали неперевершені гості. Я давно на них чекаю. І я думаю, що ви так само будете зараз щасливі і задоволені. Гурт, який став важливим явищем для української музики, сьогодні на території Позитиву зустрічаєте Оторваль. Гурт Оторваль відзначився. Доброго дня. Раді вас бачити, дівчата. Ви чарівно виглядаєте. Ти так само. Ми дуже на тебе чекали. Врешті-решт тебе заполучили. І у нас буде дуже класний зараз сюрприз для всіх наших глядачів. Але ми хочемо наголосити на тому, що відбулася певна подія в житті вашого гурту. Я пробив колесо, так. Гурт Оторваль відзначився новими досягненнями. Музиканти встановили рекорд, який внесли до Національного реєстру рекордів України. Про це далі у нашому сюжеті. Український рок-гурт «Оторвальд», який представляв нашу країну на Євробаченні 2017, випустив кліп на пісню «Ліхтарі» з останнього альбому «Бісайді». Презентація ролика відбулася в Києві на фасаді торгівельного центру. Біля будівлі зібрався натовп фанатів, які знімали кліп на свої телефони. Правда, перші глядачі могли тільки побачити ролик. Під час презентації звуку не було. Цією незвичною презентацією кліпа музиканти встановили рекорд, який внесли до Національного реєстру рекордів України. Це перший кліп, який транслювався на найбільшому медіафасаді. Ми були в шоці від того, що це можна зробити, і це було дуже приємно дізнатися, що це можливо і це реально. Площа екрана 17 тисяч квадратних метрів. Символічно найбільший екран і ще більша любов до фанатів, заявив лідер гурту Женя Галич. Пізніше кліп з'явився і на YouTube-каналі гурту. Ролик вже переглянули понад 12 тисяч людей. Отже, звісно, як ви розумієте, якщо у нас вже на території Позитиву з'явився музичний гість, то це означає, що він буде співати. І співати обов'язково наживо. Адже я вже неодноразово вам казала, що у нас тут можуть бути лише ті музиканти, які володіють своїм голосом і, власне, можуть це продемонструвати нашим глядачам. Сподіваюся, для вас це буде прекрасний сьогоднішній ранковий суботній подарунок, весняний. Жень. Ми будемо старатися, чесне слово, обіцяю. Скажи, будь ласка, ти як себе почуваєш останнім часом після усіх твоїх конкурсів? Мені здається, що зимою ти стільки всього наробив, стільки всього в тебе було в твоєму житті. Чого ти очікуєш від весни, літа? Я очікую, щоб весна настала якомога швидше, якщо чесно. І очікую, що ми в понеділок відправляємося в європейський тур, а там 4 країни і 10 концертів поспіль. Тобто щодня будемо мати концерт в якомусь іншому місці. Розкажи, будь ласка, що це буде за країни? Починаємо з Польщі, потім Німеччина, потім Австрія, потім Чехія, і повертаємося знову до Польщі, і потім в Україну. Ви плануєте, це буде для діаспори більше української? Ну, я надіюся, що не тільки для діаспори. Тобто там гарні продажі квитків, ми заздалегідь попіклувалися про те, що там буде відбуватися. Там є певні фани, з якими ми зустрічалися, ну це наші люди на тій території, і вони мають своїх друзів-студентів, які є поляками або там німцями, і, звичайно, вони також ходять на наші концерти. Ви встановили новий рекорд. Як виникла взагалі ідея кліпу «Ліхтарі»? Кліп «Ліхтарі» взагалі пісня була присвячена нашим фанам. Тобто ми коли граємо, або коли там хтось з вас або з нас стоїть на сцені, і люди підспівують ваші пісні і піднімають вгору ліхтарі мобільних телефонів або запальнички. І це дуже круто виглядає. Ми грали у Львові на площі, і було близько там, може, там 25 тисяч людей. І вони в якийсь час, коли ми співали трек, вони підняли вгору всі ліхтарики, почали співати разом з нами. Скажи, будь ласка, Жень, от ти говориш про європейський тур і називаєш такі країни достатньо серйозні. Як ти вважаєш, твоя участь в Євробаченні, вона допомогла тобі, щоб ті люди в тих країнах дізналися про твою творчість? Впевнено, що так, звичайно. Ми ж грали, ми грали і в Лондоні, грали в Амстердамі. І там під час Євробачення, і в принципі трансляція була на всі країни, звичайно, допомогла. Тим більше, що серед всіх учасників ми були таким особнічком, які трималися там рок-музики своєї.
Ось, ну і ми бачимо, до чого все це призвело. Ось, і насправді ми маємо фанатів на тій території, і слава Богу, українську музику все більше і більше починають слухати. Там приклад тому онука, яка регулярно їздить з концертами, там Даха Браха. От мені подобаються сучасні музиканти. На відміну від старої формації, вони достатньо легко промотують своїх колег і з задоволенням це робить. Але все ж таки, знаєш, я б хотіла, щоб ти зараз сказав коротко, як твоя родина? Твої діти підростають? І чи починають вони вже бути самі твоїми фанатами і слухати твою музику? Чи, можливо, слухають щось інакше? Єва, це донечка, їй наразі 4,5 рочки. Вона така дівчинка прямо, і якось там до 2 років вона слухала тільки мою музику, а потім з'явився Монатик в нашому житті. Монатик, «Время і стекло», так? «Время і стекло», так, вона співає всі ці пісні, а нещодавно вона почала співати казку. «Ой, мама, на свята, я не була свята». 4,5 роки, так? 4,5 рочки. А Данька, йому зараз 11 місяців майже. І, значить, Даня – це такий гопнік маленький, 11-місячний, який йому по барабану, в принципі, яка музика грає. Головне, щоб вона грала гучно. Він не б'є гітари ще? Він б'є все. Тобто він палить телевізори, він там, крушить все. І в нього є така малесенька колоночка JBL, яку він, як собачка, за собою таскає, він одною рукою тримає цю колонку, так пересуває її, а далі на карачках там пересувається. І головне, що в цій колонці грала музика. А скажи, будь ласка, от ти поїдеш у тур, це ж буде відбуватися певний час, там, скільки це буде? 2 тижні. Два тижні. Ти ще не плануєш брати з собою малих, ще дружину? Ще не плануєш дітей, правильно? Ні, ти ще не плануєш брати з собою сім'ю? Ну, на жаль, або на щастя, ні. Ну, це ж все-таки робота, я взагалі є противником того, щоб якісь особисті відносини заважали роботі. Коли є певна атмосфера в колективі, там, під час гастролі, тоді вона має зберігатися. Адже коли з'являється хтось ззовні, то ти починаєш там приділяти увагу там родині, звичайно, піклуватися про свою родину. І трішечки втрачаєш в процесі самої творчості. Слухай, ви все ж таки, ви рок-гурт, існує такий стереотип, що рок-гурти, за ними їздять групі, такі дівчата, які просто готові, ладні на все. Що ти зараз хочеш в нього спитати? Ти що, компромат хочеш в прямому ефірі? Якщо ви готові поїхати, ми з любов'ю вас візьмемо. Ми готові, до речі, поїхати. І ми можемо відганяти тих групі і стояти ось. Не потрібно їх відганяти, лишіть. Не треба. Є кому відганяти з хлопців. Жень, ти знаєш, насправді я дуже рада, що ти сьогодні до нас завітав. Ми дуже довго очікували на тебе. У нас є музичні ефіри вечірні, 45 хвилин, коли співаки і музиканти можуть там 4-5 пісень заграти. Ну, такий міні-концерт в прямому ефірі, анплагт-версія. Але сьогодні ти будеш співати лише одну. Що це буде за пісня? Це будуть ліхтарі. Ліхтарі. Звичайно. Просто сьогодні мені пощастило грати разом з чудовим музикантом. Це Паша Ігнатів, піаніст, шедевральний просто музикант. Давайте йому поплескаємо в долоні. Я була у вас на концерті. Я була у вас на концерті «Будинку актора». На вашому. Ви були на концерті «Будинку актора»? На Пашиному концерті. Я була, так. Це було чудово взагалі. І як вам спитає Паша? Мені дуже сподобалося, я плакала, серйозно. Ну, цей інструментальний концерт. Просто коли Паша починає грати, знаєш, я взагалі не хочу співати. Тобто мені хочеться просто все це слухати. А коли Паша запропонував на одній з вечірок, він запропонував, я хочу заграти щось з ваших треків. Ми показали ліхтарі, і зараз ви побачите, як це звучить. Почуєте. Ну що ж, користуючись нагодою Павла, я відразу вас запрошую окремо до нас на музичний ефір, і у вас буде можливість продемонструвати вашу творчість. А поки що ваша колаборація творча. Давайте ви нам продемонструєте той кліп і ту пісню, яка, до речі, увійшла до книги рекордів, Національної книги рекордів. Поїхали, хлопці, дякую. Thank you.
може змінишся, зрозумієш, зважиш, знайдеш, закохаєшся. Вчаєшся. Світ обертається, ніч повертається, ми в темряві ліхтарі. Грай, поки грається, час і лишається ти. Змішати всі. Завжди міриці і шукати інші світи. Не такі, як ці. Як стане темніше, нас буде більше там. Вся яскравіше, байдуже на інше нам. Як стане темніше, нас буде більше там. Вся яскравіше, пофіг на інше. Шановні глядачі, по-перше, я не можу не сказати вам, що цю чудову композицію ви мали можливість послухати завдяки нашим партнерам. Магазини InJazz – це найкращі музичні інструменти, звукове та світлове обладнання для любителів і професіоналів. Ну, а професіонали у нас тут всі в цій студії. Жень, ти знаєш, насправді ти відкрив для нас такого прекрасного, чарівного музиканта. Якщо б, наприклад, він не сів до фортепіано, важко було б собі уявити, що він взагалі музикант.
Скажіть, будь ласка, чому ви в такому стилі? Ну от ви монах Шаоліня, чи можливо що? Що взагалі відбувається? Чому ви не шевелюрою, як всі піаністи і не у фраці, наприклад? Ну, хочеться немножко роздвинути стереотипи. Це можливо? Так, абсолютно. А ви погодилися вже прийти до нас на музичний ефір? Так. Так? Готові нам щось роздвигати наші межі нашої свідомості? Зазвичай ви яку музику граєте? Мені хотілося до вас прийти і подарувати вам позитив з цією музикою, яку я маю у себе в серці і яку я принесу до вас. Павло, а я вже сказала, що я, виявляється, була у вас на концерті десь років 5 тому, напевно, а ще, це було... ще до цього? Це було 5 років? Так. Бо я десь вважав, що це було зараз. Ні, десь років 5 тому у будинку актора був ваш концерт, і ви вже відомий музикант. Чому ви вирішили, наприклад, ви запропонували, як Женя нам сказав, зіграти з ним, зробити такий дует, не знаю, як назвати. Чого саме Торвальд гурт? Чим вам він сподобався? Це я не комплімент. Ну, по-перше, я скажу так. По-перше, я меломан, і мені подобається різна музика, не тільки класична і не тільки джазова. Мені сподобалася ця пісня, я познайомився з хлопцями, і мені було б дуже інтересно просто прийняти участь і саме у такій музиці. Ну це дуже круто, Жень, ти знаєш, ти ж, рок-н-рольщик. Ага. І всі постійно тобі, значить, навіть на юні останній, там у вас був такий, смішний скетч з Анатолічем, коли ти, значить, розбивав нібито гітару, збирався розбити. Але ти співаєш такі романтичні прекрасні пісні. Чи буде щось подібне в твоєму новому турі? Ось такі ось апарти, живі виступи і такі дуже-дуже чоловічі, про кохання якесь таке. Чуттєві. Взагалі всі пісні в світу, вони про кохання. Просто ніхто про це не знає. І мені взагалі здається, що якщо б в Наполеону не було жінки, заради якої він все це робить, він був просто маленьким карликом, який нікому не потрібен. А так в нього були амбіції завоювати жінку. Ти присвячуєш все своїй дружині? Я присвячую жінкам взагалі. Тобто, міг би сказати, що дружині. Звичайно, дружині. Ну, більшість пісень вона пропускає через себе, вона мій головний критик, вона завжди їх чує. І просто проблема в тому, що люди дуже часто грають якісь ролі для того, щоб приховати себе справжніх. А який ти справжній? Такий, як в цій пісні? Я справжній в ту секунду, чим би я не займався. Зараз я такий, як я є, насправді. Тобто, звичайно, там, якщо б ми зустрілися з вами ввечері в клубі або в пабі, і там... До речі, пропозиція? Ми готові. Кільнули б там рому, ми б більше сміялися, більше б говорили про якісь там веселі теми. Бо вдома я намагаюся більше бути татом, там, приділяти. На концертах я рок-н-рольщик, дійсно. Я можу розкрушити сцену, там. Просто не потрібно приховувати себе справжнього. Дуже багато людей закриваються, дорослі люди. Тобто, якщо зараз подивитися на дітей, от я дивлюсь на своїх дітей, які там до 5 років, вони намагаються нікого з себе корчити. Тобто, вони такі, які є. А от скажи, будь ласка, ти вчися у дітей бути справжнім? Дуже сильно. Ну, мені здається, що ти і так не дуже дорослий, сам по собі. Взагалі, артисти... Мені 33 всього. Так, артисти взагалі мають залишатися дітьми максимально довго. Але в мене, знаєш, я не буду приховувати, ми дуже давно з тобою знайомі. Скажи, будь ласка, в зв'язку з тим, що зараз так активно розвивається твоя творча кар'єра і твоя музична кар'єра, чи покінчив ти працювати на радіві, там, як ведучий і все таке інше? Чи все ж таки ти коли-небудь повернешся і будеш це робити? Я працюю від проєкту до проєкту. Якщо якийсь є цікавий проєкт, ми минулого року знімали там цілий сезон передач для одного з телеканалів. Якщо якісь, я от дуже хочу музичний проект розвинути. В мене бажання показувати, от я говорю там про багатьох там тих самих Казка, Брюнет Шут Блонс, там Пурпур. Багато артистів. От Брюнет Шут Блонс у нас були тут на ефірі. Хочеться їх показувати, хочеться розказувати, що такі музиканти існують. Тобто для мене, як для ведучого, я непоганий ведучий, як мені здається. Ти класний ведучий. Да, і я можу поєднувати якісь там свої розмови, якісь інтерв'ю з музичною складовою. Мені здавалося, що для мене це ідеальний формат телепередачі або радіопередачі.
Ну що ж, я сподіваюся, що так чи інакше, коли-небудь ти втілиш обов'язково це в життя, як це зробила я свого часу, і так, у нас завдяки так. мені на каналі «Прямий» тепер є музичний прямий ефірний проект. Дякую тобі за дякую те, що вам. Ти сьогодні, дякую тобі за Павла, дякую тобі за прекрасну пісню. Я очікую тебе обов'язково на наш на вечірній ефір. Обіцяю.